Це моя перша модель, яку я робив повністю у Plasticity. Але чи реально перетворити деталізовану CAD-модель у низькополігональний меш? Цілком можливо. Тут є плюси і мінуси. Про це і поговоримо в даному відео. Перед експортом у LowPoly модель потрібно спочатку підготувати. Головне не забути зробити копію файлу, щоб не запсувати початкову модель. В першу чергу необхідно видалити маленькі фаски. В цьому дуже допомагає інструмент Remove All Fillets. Обираєш об'єкт, натискаєш Remove All Fillets, я виніс цей інструмент у Favorites, і потім необхідно виставити радіус, щоб видалялись лише невеликі філіти. Якщо деталь складна, а філети зроблені не дуже акуратно і налазять один на одного, то Remove All Fillets не працює або працює некоректно. В таких випадках потрібно працювати вручну і видаляти філети у певній послідовності. Це впливатиме на результат. Цей інструмент не видаляє чамфери, тому мені потрібно витратити купу часу, щоб прибрати ці чамфери на всіх болтах та гайках. В наступних моделях я вже зроблю болти і гайки з філетами, а не з чамферами, щоб прискорити цей процес. У процесі оптимізації моделі я пішов далі, ніж просто видалення фасок. Я робив все, щоб зменшити об'єм роботи у блендері. А саме, відокремлював дрібні частини та закривав дірки, які утворювалися після цього. Також видаляв зайві ребра, де це було необхідно. Видаляв приховані грані. Частину деталей легше зробити заново. Я повністю замінив, а по суті видалив, решітки на моторному відділенні та переробив деякі інші деталі. Такий собі ретоп прямо в Plasticity. Коли пропрацював усі дрібні деталі, я об'єдную бронеплити корпуса в єдиний солід, щоб не мати клопоту з цим у блендері. Коли це все зроблено, я переходжу к етапу експортування моделі в LowPoly Mesh. Як показала практика, цей етап неможливо зробити за один раз, або я не зміг його зробити. На маленьких деталях мені потрібна низька деталізація, в той час як на великих потрібні плавні лінії. В теорії є параметри, які це регулюють, і на відео з циліндрами воно гарно працює, але коли у нас у сцені сотня деталей різного розміру, то важко за всім услідкувати. Я підібрав приблизні параметри і експортував модель. А потім вже у вході роботи в блендері я просто заново експортував окремі частини, якщо була в цьому потреба. Наприклад, топологія і деталізація захисту на башті мені взагалі не сподобалось, тому я повернувся в Plasticity, підібрав параметри саме для цієї деталі і потім вже експортував заново. Не ідеально, але працювати можна. Подібним чином я так робив з багатьма круглими деталями. Колеса можуть стати винятком, з яким треба попрацювати щільніше. Експорт направляючого колеса не давав бажаного результату, тому щоб зменшити об'єм роботи в блендері,
і експортував лише частину колеса. У блендері зробив нормальну сітку цієї частини, потім просто її розмножив по колу. І дрібні деталі складної форми простіше зробити заново у блендері. У майбутньому я не буду витрачати час на оптимізацію пластисіті таких частин машини, як фари, наприклад, або колеса деякі. Опорні кутки мені теж було набагато простіше зробити у блендері. Такий пайплайн, коли я спочатку створюю деталізовану модель у Plasticity, а потім експортую у Low-Poly, має свої переваги та недоліки. Але загалом я задоволений процесом. У підсумку я маю максимально деталізовану модель, з якої потім можна отримати різні ступені деталізації в найкоротші терміни. Але якщо мета виключно низькополігональна модель, то у CAD краще створювати лише окремі деталі, наприклад колеса, фари, траки, гусениць та інші виразні частини техніки. Деталізовані моделі цих частин будуть використані для запікання, в той час як Low-Poly версію можна створити одразу полігонами в будь-якому полігональному редакторі. Впевнений, що у майбутньому я буду шукати найбільш оптимальні для себе варіанти робочого процесу. А зараз на цьому все. Дякую за увагу.